16 лютого на Олімпійських іграх у південнокорейському місті Пхьончхані було розіграно 7 комплектів нагород з 6 видів спорту: у скелетоні, лижних гонках, гірськолижному спорті серед жінок та чоловіків, ковзанярському спорті, фристайлі з акробатики та сноубордингу серед жінок. Сьомий день Олімпіади також відзначився расистським скандалом. Австралійська коментаторка Джекі Купер неоднозначно висловилась про представників Китайської республіки, які брали участь у змаганнях з лижної акробатики. Аналізуючи виступ спортсмена, вона зазначила, що програма дуже китайська, і тому всі спортсмени виглядають однаково. Втім, з її слів важко зрозуміти, чи екс-учасниця Олімпійських ігор говорить про стрибки атлетів, чи про зовнішність. Нововірус, який з'явився на початку ігор, вже дістався учасників Олімпіади в Пхьончхані. Двоє швейцарських фрістайлерів підхопили недугу і тепер страждають від розладів шлунково-кишкового тракту та високої температури. Російські ж вболівальники намагались пронести на трибуни прапор із зображенням Сталіна. Раніше у росіян вже забрали зображення Леніна, яке вони намагались принести на стадіон під час лижних перегонів. Після 7 днів змагань найбільше медалей здобула збірна Німеччини. Друге місце посідає Норвегія, а третє у списку медалістів – Нідерланди. У цей день першу золоту нагороду на Олімпійських іграх для своєї країни здобула представниця Білорусі Анна Гуськова. Вона перемогла у повітряній акробатиці.